Овен. Сьогодні особливо небезпечно перенапруження через різке зниження життєвого потенціалу. Непорозуміння у відносинах з партнерами можуть негативно відбитися на просуванні справ. Отже, не слід починати нові. Велика ймовірність впасти в крайність або прийняти бажане за дійсне. Можливі ускладнення в особистому житті або любовні розчарування. Тілець. Напружений день, що вимагає серйозного ставлення до справ. Вірогідні непорозуміння на службі або сварки з товаришем. Будьте пильні і не приймайте ніяких необдуманих рішень, так як недоброзичливець намагатиметься знову нашкодити вам. Від вашої гнучкості і передбачливості буде залежати багато чого. Близнюки. День покаяння, духовного осяяння, цілительства. Вірогідні значні фінансові втрати або обман. Сприятливі подорожі, фінансові навантаження, творча робота. Зверніть увагу на здоров'я. Хороший день для лікування методами народної медицини. Рак. Цей день несе з собою труднощі і клопоти. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте звістку від близької людини, яка може набагато вплинути і в корні змінити ваше становище. Можливо, вам навіть доведеться прийти йому на допомогу. Лев. Життєвий потенціал на високому рівні, однак через суперечливі тенденції дня і вашої внутрішньої нестабільності удача в будь-який момент може відвернутися. Необдумані рішення або імпульсивні вчинки приведуть до непередбачуваних результатів. Зірки радять розібратися в своїх почуттях. Діва. Можливо, в першій половині дня домашні клопоти заберуть багато часу і сил. Велика ймовірність впасти в крайність або прийняти бажане за дійсне. Партнерські відносини з представниками протилежної статі будуть сьогодні вельми плідними і принесуть взаємне задоволення. Терези. Сприятливий день. Життєвий потенціал, вміння переконувати оточуючих, особиста чарівність на висоті. Проте до привабливих пропозицій слід ставитись з обережністю. Вірогідні непорозуміння чи розбіжності з партнерами, проблеми з близькою людиною, непередбачені втрати або клопоти з дітьми. Скорпіон. Небезпечний день. Він відзначений підвищеною вірогідністю травматизму, аварій та катастроф. Гранична увага і обережність допоможуть вам уникнути нещастя. Не переоцінюйте свої сили, будьте наполегливі. У найгіршому випадку ви зможете не впасти духом і підтримати близьких людей, друзів, можливі віщі сни. Стрілець. Сприятливий день, життєвий потенціал, вміння переконувати оточуючих, особиста чарівність на висоті. Проте до комерційних операцій слід ставитися з обережністю. Любовне побачення або непорядний вчинок партнера принесе деяке розчарування. Козиріг. Партнерські відносини з представниками протилежної статі будуть сьогодні вельми плідними і принесуть взаємне задоволення. Самотніх козирогів чекають багатоочікуючі зустрічі, цікаві, але нетривалі знайомства. Уміння змінювати тактику поведінки в залежності від ситуації допоможе домогтися успіху. Водолій. День розкриття внутрішнього енергетичного потенціалу. Водолії можуть виглядати приголомшливо. Їх успіх багато в чому буде залежати від враження, яке вони справлять на оточуючих. Можливо, вдасться зберегти відчуття оновлення протягом усього тижня. Риби. Цей день символізує зміни. Найбільш яскраво вони зможуть проявитися в особистому житті. У самотніх риб буде шанс незвичайної зустрічі, яка змінить стиль життя. Але ці відносини навряд чи закінчаться шлюбом. Подружні пари будуть переживати складний період перевірки відносин на міцність. Ймовірно, що багато хто з них виявляться нещирими. Можливі розриви відносин. Це був астрологічний прогноз на 9 вересня.